триває інформаційний ранок четверга. У студії Тетяна Будь, вітаю вас. Українські військові контролюють ситуацію в зоні АТО. Доба минула більш-менш спокійно, повідомляють у штабі. Бойовики 20 разів відкривали провокативний вогонь, але заспокоювались, бо не отримували відповіді. Неспокійно переважно на Донецькому напрямку біля Авдіївки та шахти Бутівка. На Приморському напрямку активність противника була зафіксована лише на околицях Водяного. Тут злочинці тричі обстрілювали наші опорні пункти з великокаліберного кулемету. На Луганському напрямку упродовж усієї доби зберігалася тиша. Більшість обстрілів були недовготривалі і мало чітко виражений провокативний характер. З України видворили російську журналістку Ганну Курбатову і заборонили в'їзд на 3 роки. В СБУ повідомили, діяльність кореспондентки шкодила національним інтересам України. Курбатова працювала на російському першому каналі, знімала тут чимало сюжетів на різну тематику, але для російського телеглядача інформацію перекручувала і негативно висвітлювала події в Україні. Двоє українців намагалися завести із окупованого Криму метамфетаміни. Їх затримали на КПП «Чаплинка» на Херсонщині. Прикордонники оглядали «Мерседес», яким їхали чоловіки. Наркотики внюхав службовий пес, вони були в багажнику. Контрабанду вилучили, перевізників затримали і передали до Нацполіції. На Хабарях погоріли одразу 2 радикали. На Київщині затримали голову земельної комісії Фастівської міськради, керівника місцевого осередку радикальної партії. Він вимагав 70 тисяч доларів від релігійних організацій за оренду кладовища, повідомили в ГПО. А в Рівному на Хабарі заскочили місцевого депутата-радикала Володимира Кудріна. За 5 тисяч доларів він обіцяв не дошкуляти забудовнику. Перевірками в його офісі знайшли пачку грошей, оброблений бурштин та наркотики. 6 дітей втекли із табору відпочинку на Буковині. Ще у вівторок в поліцію звернувся вихователь бази відпочинку. Розповів, що діти самовільно покинули заклад. Куди пішли – невідомо. Тепер підлітків шукає вся поліція Чернівецької області. Востаннє їх бачили на центральному автовокзалі Чернівців. Це 3 дівчинки та 3 хлопчика віком від 9 до 15 років. Якщо вам щось відомо про місце перебування дітей, звертайтеся до поліції. Франція і далі відстоюватиме суверенітет та цілісність України. Про це в інтерв'ю тижневику Le Point заявив президент країни Еммануель Макрон. Він наголосив, офіційні Париж та Москва мають великі розбіжності в поглядах щодо України, але Франція не дозволить, аби Путіну все зійшло із рук. Раніше Еммануель Макрон не раз закликав Кремль виконувати Мінські угоди і наголошував, що в разі ескалації конфлікту на Донбасі готовий запровадити нові санкції щодо Росії. У Єгипті студенти-інженери роблять дизельне пальне із використаних автомобільних шин. Це не лише гроші заощаджує, але йде на користь довкілля. Світлана Чернецька продовжить. Те, що для інших сміття, для цих хлопців – золота жила. Вживані автомобільні покришки тут спочатку ріжуть на стружку, а потім відправляють у такі саморобні машини. Ми нагріваємо контейнери вогнем, це плавить шини, а випари ми конденсуємо. Врешті отримуємо дизельне масло. Його використовують як альтернативу газолю на цементних та цегляних заводах. У самій машині залишається вуглець, його ще називають чорним вугіллям. З нього виготовляють чорнила, покриття для стадіонів чи, знову ж таки, автомобільні покришки. У природі шини розкладаються 150 років, тому можливість переробляти їх може значно зменшити кількість відходів. Цей спосіб переробки шин приносить велику користь довкіллю. Замість того, щоб викидати покришки на вулицю, замість забруднення природи, ми їх переробляємо без шкоди для довкілля. Це дипломна робота одразу 12 студентів. Їх поділили на 3 групи. Перша відповідає за наукове дослідження та дизайн, друга – за виготовлення обладнання, третя – за пошук інвесторів та просування на ринку. Хлопці працювали над цією технологією майже рік і сподіваються, що дипломний проект перетвориться на бізнес. Світлана Чернецька, новини, телеканал «Інтер». Понад 2 мільйони мусульман з усього світу зібралися на хадж у Мецці. Це місто в Саудівській Аравії. Вони вважають найсвятішим у світі. І здійснити туди паломництво буде раз у житті – обов'язок кожного вірянина. Сьогодні о півдні там розпочнеться центральний обряд хаджу – молитовне стояння біля гори Арафат. Хадж у Мецці триватиме 5 днів. За порядком цього року стежитимуть понад 100 тисяч осіб персоналу, щоб не повторилась події 3-річної давнини. Тоді у тисняві загинуло 2300 людей.
Бути тут – це найкраще відчуття в житті. Хадж – це п'ятий стовп ісламу. Разом з молитвою та постом. Це дуже важлива подія. Сьогодні у Британії вшановують пам'ять принцеси Діани. 20 років тому вона загинула в автокатастрофі в Парижі. Напередодні роковин сини Леді Ді, герцог Вільям та принц Гаррі, відвідали присвячений матері Білий сад біля Кенсінгтонського палацу. До воріт резиденції люди приносили квіти та свічки. В Парижі біля місця трагедії шанувальники принцеси залишають графіті та плакати. А онук принцеси Діани, принц Джордж, іде в перший клас. Навчальний рік у нього розпочнеться за тиждень в елітному закладі у лондонському районі Батерсі. Рік навчання там коштує 23 тисячі доларів. На заняття британського принца поведуть батьки – принц Вільям та герцогиня Кейт. У Чилі зацвіла найпосушливіша пустеля – Атакама. Квіти з'явилися через аномальні зливи, які взимку затопили пустелю на західному узбережжі Південної Америки. Зазвичай Атакама цвіте лише раз на 7 років, проте нині пурпурові соцвіття з'явилися передчасно аж на 5 років раніше. Тепер там одночасно цвіте понад 200 видів рослин. І на цьому я прощаюсь з вами до 9-ї. Приємного вам ранку і вдалого дня!